Этот танк изготовлен у нас на Украине. Изготовлен он на танковом заводе Харьковском, 183-й завод. Воював он здесь, на Україні. Так про хмельницький пам'ятник танк Т-34 говорить його автор та ініціатор встановлення 99-річний Іван Бабак. Пригадує, після Другої світової війни панцерник віднайшли у річці Південний Буг. Дістали звідти та встановили у тодішньому танковому училищі. Після зміни дислокації училища танк з часом зазнав руйнації. У 1965 році до Івана Бабака звернувся генерал з проханням прибрати залишки танку. Тоді ветеран Другої світової війни запропонував відремонтувати його і подарувати місту. Не розглядати ли нам танк-пам'ятник, сурді танк-пам'ятник в городі, а Великої Отечественной войны в городі нічого не напоминає. А ведь на території нашої області було саме, як одно із сильних танкових сражень. Запчастини до танку шукали всією Україною, і це було найважче у його відновленні, пригадує Іван Бабак. Гармату, яку замінили та взяли від іншого танка, знайшли у Шепетівці. Танк з вооруження снят, нічого на склади не поступало, ніяких запчастей. Що було, поздавали вже, як говорять, як неліквідне. Ну, мабуть, кое-где що осталось. Я об'їздив всі склади окружні. Встановили відремонтований танк у 1967 році. Спершу, каже екскурсовод та краєзнавець Ігор Байдак, він стояв поруч з колишнім будинком офіцерів у середмісті Хмельницького. Потім його перенесли на вулицю Кам'янецьку. Чи варто залишити пам'ятник в обласному центрі, Ігор Байдак каже. Той танк, він дійсно є такий незвичний. І для мене, як для екскурсовода, то такий екскурсійний об'єкт, він в мене якоїсь агресії, якоїсь комуністичної ностальгії за минулим не визиває. Він дійсно, ви знаєте, має особливості, туди втулили міцнішу гармату, ніж вона була. Тобто на сьогодні він, направду, є один такий ніби конструктор, складений з інших. І для мене це цікавий туристичний об'єкт. Інша думка у хмельницького блогера Андрія Попека. Чоловік вважає, таких радянських пам'яток у місті треба позбуватись. Зараз у нас є дійсно національна війна українська, так, національно-визвольна. І, власне, є, я думаю, дуже багато і технічних якихось об'єктів, які можуть бути вшановані на цьому місці, якщо там вважають тримати, власне, військову пам'ятку. Танк, який є пам'ятником в обласному центрі, виготовлений у Харкові, тому поки що про його демонтаж не йдеться, каже заступник Хмельницького міського голови Михайло Кривак. За даними, танк, який знаходиться в нашому місті, він виготовлений на Харківському тракторному, власне, є українським, і тому наразі питання про його демонтаж не піднімається. Андрій Попик пропонує все ж пам'ятник танк демонтувати та використати як лот на аукціоні. Ось цей радянський танк краще взяти продати за аукціон, а хай його якийсь там німець чи француз, чи хто там колекціонер, купить якийсь мажор собі, так? А за ці гроші купити військову техніку, яка там, ну, якісь там безпілотники, машини, які потрібні зараз на нашій війні. Я так вважаю, його достойне місце там, де він зараз покоїться, там він повинен жити, він вже танк наш. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.